Первомайські театрали з гурту «Атом» зготують незвичний проект, де говоритимуть про гармонію в житті, пошуки себе та про вплив молоді на політичне життя. Напередодні прем'єра актори навіть відвідали школу актуального менеджменту. Чому вони там навчилися в сюжеті наших первомайських колег? Сучасний плейбек, форум-театр та документальний театр. Саме над такими формами сьогодні працюють в молодіжному театральному гурті Атомс Тетяна Гаврилюк, режисерка театру, мислить прогресивно, а тому завжди приділяє величезну увагу змісту та формі. Тепер, після тревел тижня, який провели у Києві, ще прискіпливіша увага до змісту та подачі матеріалу. Я думаю, що в нужно немножко змінити подачу для того, щоб зробити ну, її современной, чтобы щоб вона була ближче дітям, тому що ну мір меняется, і ми нікуди не можемо вийти. Театр змінює світ. Твердо переконані театрали, навчає лідерським якостям та допомагає відстоювати свої позиції. Тетяна та Ліза уже багато років поспіль у театральному колективі. Те, чому їх навчили на Тревел тижні, перевернуло повністю їхню свідомість. Ми відкрили для себе сучасний світ театру, і так приємно розуміти, що у мистецтві ти можеш бути як і маленьким, так і великим. Будь-яка форма може тебе. Навчити чомусь, і це круто. Ми можемо творити все, що ми хочемо, і як хочемо, і зовсім ну немає ніяких рамок. Свої навички та розуміння новизни демонструють нам у діалозі, обігрують ситуацію у магазині. Та ну, не що? треба мені червону туш, я прийшла за помадою. нащо мені Ну туш? Нема у мене помади. Ну хочете, ну шкарпетки купити? Давайте, якщо нема, то я піду. Добре. Я Та піду ні, і... не, зачекайте. От я вам хочу показати. Дивіться, не треба. Шкарпетки, вони дякую, велике шерсті. Вони з шерсті, вони вас будуть гріти. Я прийшла зі. за помадою червоною, помаду Ну не Нема треба помади. В... Ну за тоді привізу, я пішла, на Добре, дякую, тижні. велике. Я, я до, до наступного магазину mm -hmm. піду. Добре, добре, так моя я перемогла. Тетяна радіє своїй перемозі, знає, що лідерській якості їй знадобляться у майбутньому, яке вона тісно пов'язує з театральним мистецтвом. Наразі ж дівчатка разом з режисеркою готується до прем'єри проєкту Свобода, де говоритимуть про гармонію в житті, про пошуки самого себе та про вплив молоді на політичне життя. Прем'єра відбудеться наступної суботи. Вхід вільний. Наталія Клименко Олег Пасічник спеціально для об'єктиву.